Кожен новий день для Родіона – це пересування з перешкодами. А все тому, що місто для людей з інвалідністю не пристосоване. Дістатися до місця навчання без проблем неможливо. Незручності Родіон терпить скрізь – і на вулиці, і у транспорті. В 9-му тролейбусі недавно їхав з університету. Доїхав до своєї остановки і кажу, можете опустити, будь ласка, пандус? Вони кажуть, він просто не працює, тому що ручка вирвана, тому що вона мішала людям. Через ці бар'єри візок швидко зношується. Доводиться віддавати його у позачерговий ремонт. Це і по кишені б'є, і по мобільності. Без візка юнак не може пересуватися. Яка б хороша коляска не була, вона все одно по таким дорогам, по таким пандусам, в кавичках, по таким бордюрам вона уб'ється через рік. Моя коляска, мені хорошу коляску подарили рік тому. Це італійська коляска. По нашим дорогам вона вже прийшла в повну негодність за рік. Без пригод хлопець не може потрапити навіть до своєї лікарні. Недалеко від мене знаходиться 15-та міська лікарня, в якій проходять люди медико-соціальну експертизу, щоб отримати інвалідність. Їм потрібно пройти всіх лікарів, які на різних етажах знаходяться. Там 3 етажі. Там немає ні одного пандуса. Абсолютно. Тобто, щоб навіть потрапити в регістратуру, просто щоб показати, що ти є, щоб хоча б хтось спустився. 2 прольоти ступенек потрібно преодолити. Багато пандусів встановлюють понад сходами, під крутим нахилом. Туди заїжджати взагалі небезпечно. Рейки пандусів уніфіковані, а візки при цьому різні. Біля найближчої аптеки бачимо лише сходи. Щоб натиснути на кнопку виклику, треба піднятися. Сюди ніяк не заїхати, і кнопка, щоб визвати фармацевта, знаходиться в труднодоступному місці. Перевіряємо кнопку. Не працює. Як бачимо, кнопка виклику фармацевта є, проте фармацевт не викликається. Приклад доступності мають демонструвати в першу чергу соціальні та медичні об'єкти. Втім, у Дніпрі це поки що виключення з правил. Нагальні потреби людей з інвалідністю врахували при капітальному ремонті першого поверху 9-го центру первинної медичної допомоги. Тепер тут автоматичні двері і двосторонній пандус. Для людей з вадою зору – вказівники шрифтом Брайля і тактильна плитка. Також відремонтували санвузли. Один з них повністю пристосований для людей з інвалідністю. Ми предусмотрели все по нормам ДБН, і обов'язковим условием это наличие вот поручня, видите, которое может пациент опустить, с двух сторон поднять, если ему надо пересесть с кресла, пересесть на унитаз, то есть ему это будет гораздо удобнее, если он будет поддерживать себя этими поручнями. Если они ему мешают, то его поднять и зафиксируется не очень легко. Кроме того, есть две кнопочки. Одна вверху на уровне руки вытянутая, вторая внизу. Это на тот случай, если вдруг упал пациент, то чтобы он мог дотянуться до красной кнопки и вызвать себе помощь таким образом. Хоча установа фінансується залежно від кількості підписаних з лікарями декларацій, закладу фінансово допомагає ще міська влада. Принаймні, у Департаменті охорони здоров'я обіцяють наступного року підключитися до розвитку всіх центрів первинної медичної допомоги. Це не єдине місце, де проводяться ось такі ремонтні роботи. Це просто для прикладу і це початок лише. В наступному році міська влада не залишить без уваги нашу первинну медицину і фінансування буде збільшено, бюджет вже затверджений, тому ми і надалі, розуміючи, що первинна ланка – це форпост нашої медицини в місті, ми їм будемо серйозно допомагати. Стас Коновалов, Андрій Сергєєв, новини 9-го каналу.